Здоровенькі були, ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові Витребенькі. І щоб трохи відійти від гарбуза, може вже вам надою, бо в мене там останніх відео пару його трохи багато. Ну, гарбуз я люблю, і осінь, так що чом би і ні. Шарлотка. Сьогодні на порядку денному. Один з моїх самих улюблених рецептів, так тут я брехати не буду, я її готую часто. А готую часто чому? Бо це самий простий рецепт шарлотки, який я знаю і який я готував. Так що там тільки все скалапутів, перемішав і спік. Ну, я його трошки вдосконалив, бо це рецепт взятий з книги Дарії Цвейх «Солодка випічка». Є така книга, дуже класно, там багато всього. Беру туди часто рецепти звідти. Я трошки додав свого, це буде зверху така крута заливка смачна, так що сідайте позручніше, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати моїх відео. Ну і звичайно підписуйтесь, хто ще не підписався, взагалі не розуміє, як це так. І коментар, звичайно, вподобайка так само для підтримки українського ютуба. Вперед готувати! О, я вже тут в Рілсі знімав, в мене є нова цеця, кухонна машина тефалівська. Так що буду вже замішувати тут. І почнемо ми з яблука. Яблуко треба витиснути з серцевину. Для цього є така класна штучка. Хто не має, собі купіть. І почистити від шкірки. Порізали. І почистили, точніше. І нарізаємо таким не досить дрібним кубиком. Приблизно отак, щоб яблуко було відчутно. І щоб яблучка нам тут не почорніли, поки ми там будемо калапуцяти, тісто додамо з 2 столові ложки лимонного соку. І все гарно перемішаємо. Сюди ще за бажанням можна і банана порубати. Буде цікаво. І взагалі цю шарлотку можна взагалі тільки з бананом пекти. Я таке теж роблю. Ну і приступаємо до тіста. Міксером звичайним це можна робити. Сипемо цукор. Цукру також скільки хочете, додавайте. Можна менше, можна більше. Це вже теж залежить від власного смаку. Яйця. У мене зараз тут такі невеликі, того замість 5-6. 3 цілих. І 3 будуть тільки жовтки. Білки нам треба буде на нашу заливку. Так що відділяємо білки окремо, а жовтки сюди. Коли маса вже така гарна, біла, пишна, кефір. І сипемо соду і розпушувач. Криваємо і тепер вже на мінімальній швидкості це все збиваємо. Тепер ще хвилинку позбивали, вливаємо розтоплене масло, спред чи маргарин. Я використовую маргарин в даному рецепті. Закриваємо. Ще з півхвилинки поперемішуємо. І додаємо борошно. І включаємо самі мінімальні оберти. Ну все, і тісто готове. Ну, в цілому вже є готова вся шарлотка. І тепер беремо наше тісто і вливаємо в наші яблука. І все гарно перемішуємо. Ну і все, беремо форму. І перекладуємо нашу масу у форму. Застелено пергамент. Пергамент в мене силіконізований, так що я нічим не змащую, він і так нічого не пристає. Духовка розігріта 180 градусів і приблизно 50 хвилин. Ну, дивіться по своїй духовці. Але тут ще буде нюанс, за 15 хвилин до готовності ми ще зверху залиємо це заливкою, дуже смачною, з курицею. Така буде класна, так що ставимо готувати і побачимося. І тепер нам потрібно збити білки. Вже 30 хвилин випікається. І зараз ми білки збиваємо до гарної консистенції. І потім додамо цукор, сметану і курицю.
Збили, тепер додаємо цукор. Можна цукор, можна цукрову пудру додати. І ще декілька хвилин збиваємо. І тепер сюди нам треба додати 3 столові ложки сметани. У мене сметана домашня, така досить жирна. А там яку маєте, таку додаєте. Тут, власне, жирність сметани таке там. І, звичайно, куди ж яблука без кориці. Не любите кориці, додавайте ванільний цукор, ванільну есенцію, ванілін чи ванільний екстракт. Що там є? Любите курицю? Вперед! Чайна ложка куриці. Надто це збивати не треба, там буквально до хвилинки часу, щоб ви масло не збили зі сметани. Масла нам не потрібно. Ну і все, зараз витягуємо наш пиріг і будемо це зверху намазувати. Ну що, яка класна маса вийшла. Смакота. Витягнули наш пиріг, він вже майже-майже. Кажу, пиріг, шарлотка. Сорі, в мене зараз температура 37,8, я ще знімаю, так що, якщо трошки заговорюсь, то таке. Виклали всю масу наверх і її треба зараз гарно розподілити по всій поверхні. Рівномірно розподілили і ще хвилин 15 в духовку. Витягнули, ще пеклося 18 хвилин. Ну, коротше, в мене все випікання зайняло майже 60 хвилин, 58. Ну, це кожен дивиться по своїй духовці, перевіряйте шпажкою, суха, значить готове. І трохи я протопив, це треба було в роз'ємній формі пекти, бо не знаю, як перевертати, чи не пристане потім ця верхушка, бо завжди в роз'ємній піки щось через температуру я це протупив. Ну, побачимо завтра, як воно буде. Так що зустрінемося ранку. Мирної ночі. Остиг наш пиріг, ой, шарлотка, все пиріг називаю, і зараз ми її будемо витягувати. І вже порозрізаємо. Думаю, відстане наша заливка. Кажу, я трохи протупив, бо не взяв форму. Ну і нарізаємо. І дивіться, який класний в розрізі наша шарлотка, багато яблук. Дуже смачний, поки я тут ще вам показую. Ви бігом ставите вподобайки, пишете коментар, вам не тяжко, мені дуже приємно. І давайте розвивати український YouTube. Слава Україні, разом до перемоги!